Слава нації, шановне панство! Я рада вас бачити. Тішуся, що ми знову на нашому основному каналі. Не забудьте підписуватися на нас, не забудьте ширити інформацію. Дуже дякую вам за ваші пожертви. Це уможливлює наш подальший розвиток і невідступну працю. Дякую вам неймовірно. Сьогоднішня тема до розмови надзвичайно гостра і дуже загрозлива для нашого суспільства. Але саме сьогодні я її порушую, власне, через те, що є реакція на цю проблему Православної Церкви України. Я не відстежила реакції на цю проблему інших церков. Якщо ви це знаєте, то, звісно, що напишіть у своїх коментарях. Про що, шановне панство, йдеться? Йдеться про законопроєкт, який зареєструвала депутат від «Голосу» на прізвище Совсун. Цей законопроєкт передбачає так звані, як це називається, так званий інститут запровадження в Україні, так званого інституту реєстрованого партнерства, що, на думку усіх притомних людей, є насправді кроком до узаконення одностатевих шлюбів. Тобто нам пропонують відчинити віконечко Овертона, через яке потім закидувати все, що завгодно, що суперечить нашим родинним цінностям і що суперечить Конституції України, а також і Сімейному кодексу. Але, на мою думку, проблема набагато ширше, ніж цей інститут. Проблема полягає в тому, що у нас при Міністерстві освіти вигодовується і в Верховній Раді вигодовується ціла каста депутатів чи чиновників, які пропагують неомарксистські цінності, повертаючи нас у період столітньої давнини, коли значна частина нашого суспільства сповідувала абсолютно хибні соціалістичні, комуністичні, інтернаціональні, а розумій, глобалістські ідеали. Саме тепер це все до нас повернулося через ось такі законопроєкти із совковою поливкою від Совсун. Чому це так? І чому саме така історія цього законопроєкту, наголошу ось ще на чому. Вже понад 5 років при Міністерстві освіти працює так звана антидискримінаційна експертиза. Цю антидискримінаційну експертизу запровадив тодішній міністр освіти Квіт. Суть цієї антидискримінаційної експертизи полягає в пропаганді через освіту гендерної ідеології, формуванні так званого гендерно-нейтрального освітнього середовища, що, звичайно, кардинально руйнує здоровий психосексуальний і психоемоційний розвиток наших дітей та просуває ідеї ЛГБТ-руху в українські заклади освіти. Показово, що виконання обов'язків на функціонування цієї антидискримінаційної експертизи тоді, у 2015 році, було покладено на заступника міністра освіти Квіта ту саму пані Совсун, яка ось тепер і у такий спосіб намагається просунути цінності цієї морально здеградованої ідеології. І фінансує цю антидискримінаційну експертизу такий собі фонд Біоля, який свого часу оцей Біоль, тепер очолює цей фонд його син, був неабияким симпатиком Московії, вважав Московію найкращим місцем на землі, улюбленим московським сувеніром мав собі матрьошечку. І от однією з трьох програм цього фонду, неомарксистського фонду в Україні, була тема гендерна демократія та права жінок, а саме гендерна рівність, підтримка феміністичного руху, боротьба з ксенофобією та злочинами на ґрунті ненависти, запобігання дискримінації меншин, боротьба за права ЛГБТ і так далі, і так далі. Як бачите, Совсун дуже покроково і системно працює у ключі цього неомарксистського фонду Бьоля, що
насаджує нашій країні вкрай згубні ідеологічні посили, які не просто підривають наші родинні взаємини, а підривають основи існування нашої держави, а саме нашого сімейного кодексу, а саме відповідної статті Конституції. Отже, відтак, 7 березня 2003 року, в дуже печальний день для нашої країни, в день поховання українських воїнів Юрія Горовця, Максима Михайлова, Богдана Лягова, а також Тараса Карпюка. Це, власне, ця четвірка, яка здійснювала колосальні бавовни на території нашого дикого ворога. От саме в день поховання їх у Михайлівському соборі, ось ця промоторка неомарксистських ідей в Україні Совсун зареєструвала законопроєкт 9107 про так звані реєстровані партнерства. Як свідчить світова практика, шановне панство, що після проголосування такого закону наступає наступний етап до легалізації одностатевих шлюбів, а отже і до узаконення дітей тими шлюбами. І цей гомосексуальний порядок денний, який просуває Совсун, вона маніпулятивно і агресивно протиставляє так званим московським скрепам і совковому світоглядові, хоча саме вона і є носієм цього совкового світогляду, бо поза як її ідеали випливають саме з інтернаціоналістсько-космополітичних і соціалістичних скрепів. І вона таким чином людей, які категорично цього не сприймають, порівнює з промосковськими якимись елементами. Ну, це все одно, що звинувачувати всіх тих, які мають дві ноги, також у спільності з московитами, бо в них також тих дві ноги мають. Отже, на превелике нещастя, цю ідею цього депутата від «Голосу», яка просувала ідеологію гендерну в часи Квіта, підтримала і міністр юстиції, така собі Валерія Коломієць. Саме наше міністерство має подати законопроєкт про реєстровані цивільні партнерства до парламенту цього року. Боже, який неймовірний здобуток, дійсно. Більше нема що робити під час війни, як дбати про збоченство. Ми над цим працюємо, маємо розуміння, що і чому ми пишемо, яку філософію та смисли вкладаємо в текст. Ну, ваша філософія – це заперечення законів природи. Та на які проміжні результати очі орієнтуємось? Чиновниця, цитую, назвала шлюб як союз чоловіка і жінки застарілою парадигмою. Чуєте? Союз між чоловіком і жінкою, на думку заступника міністра юстиції, прізвище її Коломієць, вона жіночого роду, якщо вона себе асоціює з жіночим родом, це застаріла парадигма. І цю застарілу парадигму, каже заступник міністра юстиції Валерія Коломієць, потрібно змінювати поступово. І ось цей поступовий шлях зміни пропонував ще свого часу Квіт і його заступник Совсун, яка тепер вже в іншій ролі депутата, далі робить все те саме. Отже, чому ми вважаємо таку пропозицію і ухвалення такого закону абсолютно хибним? Перше, тому що це суперечить чинному сімейному кодексові, як я вже сказала. По-друге, це призведе до неминучого, агресивного нав'язування гендерної ідеології надалі і нав'язування цієї ідеології всьому суспільству, а відтак це загрожуватиме належній демографічній політиці в Україні в час війни, коли ми маємо такі колосальні геноцидні людські втрати. Відтак це аморальна, ця аморальна гендерна ідеологія ще більше проникатиме в освітні заклади, травмуючи психоемоційну сферу дітей, яким доведеться пояснювати ці протиприродні явища. По-четверте, зупинити цей закон – це насправді припинити вкрай агресивну риторику ось тих спільнот, що брутально посягають на гармонійні взаємини між різними статями чоловічими, чоловічою і жіночою, морально таким способом, ослаблюючи українську націю, зумисно творячи конфлікт між тими єдиними двома статями, які лише єдині у спілці здатні продовжувати
нашу націю. Тобто такі законопроєкти і подібні їм насправді розривають зв'язок між поколіннями. Задайте Шевченкове мертвим, живим і ненарожденним. Саме ці люди намагаються зупинити природний розвиток нашої нації, яка всупереч усьому і всім постійно генерує нові покоління. Їм треба цю генерацію нових поколінь зупинити. Починають вони з малого, дійдуть до великого. Зауважу на тому, що ми живемо в демократичному суспільстві. Ніхто не має наміру цькувати їх чи зупиняти їх у їхньому, до прикладу, кар'єрному рості. Ми маємо намір зупиняти їх тільки в тому випадкові, якщо вони насаджують свої протиприродні моделі поведінки через законодавче поле. Ось це жодною мірою допустити не можна. Ні через законодавче поле, ні через освітню систему, у якій і так вже чимало безглуздя в контексті з фемінітивами, що доведені до абсурду. На зразок бізнесовець, історикинь, математикинь, все решта і вимовити неможливо. Отже, нагадаю, що Міністерство освіти 2018 року повідомило, цитую, що ця згубна і нав'язувана ідеологія не може бути реалізована через громадський спротив представників сімейних цінностей та Української ради церков і релігійних організацій. Слава Богу, тоді вистачило духу на це в 2018 році. І ось, на превелике щастя, 28 березня 2023 року Священний Синод Православної Церкви України, молодці, браво, прийняв заяву, в якій підкреслив неприйнятність законопроєкту від неомарксистки Совсум, законопроєкту номер 9103 про інститут реєстрованого партнерства як такого, цитую із заяви церкви, суперечить природному Богом встановленому закону. Ну, так же ж би тут чорти про Бога думали, правда? Порушує норми Конституції України щодо визначення шлюбу як союзу одного чоловіка і однієї жінки. Несе загрозу для суспільної моралі, зокрема, для морального і психологічного здоров'я дітей, а це найважливіше, та їхнього права на виховання в сім'ї, створені на підставі шлюбу чоловіка і жінки та, як я заявила перед тим, погіршуватиме демографічну ситуацію в Україні. Синод доручив митрополиту Епіфанію надіслати відповідні листи до Верховної Ради України, до Президента України, до Кабінету міністрів України. І, напевно, би ще треба було персонально товаришу Совсун, чи як вона, якою вона там статі, мені складно до неї звернутися. Також можна відправити ще це заступнику міністра юстиції, яка, що там оголосила? Яка оголосила, що шлюб між чоловіком і жінкою це застаріла парадигма. Баба з розуму зійшла. Отже, підсумую. Це класно, що Православна Церква України так на це зреагувала. Не знаю, чи зреагувала католицька церква, не знаю, чи зреагувала греко-католицька церква. І якщо ми вже заговорили в контексті церкви і в контексті моралі, то, звісно, логічною вишенькою на торті сьогодні є те, що попи мають з огляду на розірвання оренди виселитися із нашої святині Києво-Печерської лаври, з якої почалася тріумфальна хода християнських цінностей усією країною. І, на превеликий жаль, православні в половині 17 століття настільки були зделегітимовані і слабкі, що опинилися у залежності від Московської церкви. А московити купили право на київську митрополію через те, що турки дуже добре натиснули на Константинополь, і таким чином Українську православну церкву просто московитам
продали. Можливо, через те сьогодні нам так тяжко відвоювати Києво-Печерську лавру, і так тяжко, аби ці ФСБшники у чорних сукенках полишили твердиню нашого духу і серце християнства України. Наголошую, що той, хто розширив межі людського духу, сильніший за того, хто розширив межі території. Наголошую на цій думці Цезаря про Цицерона вдруге, бо не штука деокупувати наші землі, хоч це нам дається дуже високою ціною, жертвою найкращих через найгірших, набагато складніше буде деокупувати мозок і набагато складніше буде захистити розум наших людей і, зокрема, молоді від неомарксистської ідеології, яку в країні так активно пропагує Совсун і іже їй подібні. Цей Піп Павло, який там якийсь головний у цьому ФСБшному підрозділі, що називається Церква Московського Патріархату, заважав працювати 30 березня журналістам і порекомендував журналістці, яка запитувала в нього, чому вони не виселяються з огляду до розірвання оренди, запропонував їй піти висповідатися. Знаєте, що мені це нагадало, шановне панство? Це завжди, коли журналісти ставлять слушні запитання меру міста Львова Садовому, то він чомусь також апелює до сповіді. Очевидно, до сповіді закликають такі найстрашніші грішники. Це, напевно, єдине свідчення залишків їхньої совісті. Але вишенька на торті таки приємна, тому що увечері 30 березня з'явилася інформація, що суд не підтримав прохання церкви Московського патріархату, тобто ФСБшного підрозділу, заборонити виселення з лаври на час розгляду позову. Словом, будьмо уважні і захищаємо наше святая святих родину, і захищаємо наше святая святих освіту від новітніх ліволіберальних цінностей, які приховують себе за так званою гендерною ідеологією, яка є нічим іншим, як так званою вульгарною емансипацією початку ХХ століття, народженою в лігві ідеології Маркса, Леніна і Енгельса. Звільняємося остаточно від цієї лівизни. Слава нації, смерть ворогам, неминуче переможемо.